Коли заснувався факультет фізико-технічний, це був взагалі тільки чоловічий факультет. Сьогодні першою цю тезу спростовує Олена Мироненко, студентка 6-го курсу. Це не була моя мрія там з 9-го класу або з 8-го. Для мене це раціональне рішення, яке я прийняла разом зі своїми батьками, тому що ми побачили у цьому моє майбутнє. Я наразі працюю із акустичними навантаженнями, які виникають від двигунної установки під час старту ракети. Це дуже важливо досліджувати для навколишнього середовища, для самих споруд стартових. І також це важливо для безпосередньо проєктування, тому що це вибір матеріалів, вибір допоміжних-запоміжних засобів. А ось пані Світлана могла бути економісткою чи піаністкою. У 1993-му замість консерваторії вона обрала фізтех. Ті роки була заснована нова спеціальність, вона дуже приваблива. Це фізичні методи нейронного контролю, технічної та медичної діагностики. Можливо було піти у різні галузі, як за медичним фахом, так і за технічним фахом. У групі Світлани з 25 студентів дівчат було лише 5. Мабуть, з тих пір, як я стала кандидатом технічних наук, більш ніхто мене не запитував, чому цей напрямок. Зараз на факультеті навчаються 504 людини, і 50% – це саме студентки. Ну, ви знаєте, спеціальну тенденцію ми таку не відслежували. Просто ми завжди привітували гендерну рівність, і дівчатки завжди у нас пользувались, ну, як би вам сказати, ну, не класним таким правилом, і мали пріоритет, оскільки їх було мало. Девочек увеличилось, правила остались тех же. Поэтому, я так думаю, они просто себя уютно чувствуют на факультете. Анастасія на 3-му курсі вивчає кібербезпеку. Також вона голова студентської ради факультету. Спочатку говорили, що раду студентів повинен, там, може, хлопець вести все ж таки. Але так трапляється, що вже третій рік поспіль, мабуть, в нас головою ради студентів саме стає дівчина. Відмінниця і лауреатка стипендій та конкурсів Євгенія. У мене за 4 роки учоби не було ні одної четверки. Я вже практично з двома красними дипломами в кармані, тому що я ще закінчила ракетно-космічний коледж. І викладачки доводять, що нічого складного у навчанні немає, якщо виконувати головну настанову. Якщо ви візьмете установку, я здаю завдання перший, я краще всіх, то у вас завжди все вийде. 11 лютого світ відзначає День жінок і дівчат у науці. На фізико-технічному факультеті особливих урочистостей не було. Головне, говорять, щоденна підтримка одна одної. Оля Василець, Олександр Височий, новини 9 каналу.